Кожна дитина у світі має право на сім'ю. За офіційними даними, в Україні 100 тисяч дітей виховуються в інтернатах. І тільки 8% із них – сироти. Усі без винятку вихованці мріють про дім, маму і тата. Що таке альтернативні форми сімейного виховання дітей? Хто готовий прийняти до родини дитину, яка з чужої має стати рідною? Власним досвідом з глядачами ТВ4 поділяться ті, хто уже досяг успіху. Хто, як не ми, на каналі ТВ4 у четвер, 26 квітня, о 20:00.